Вітаю вас в ефірі програма громадський контроль. І сьогодні будемо спілкуватися із паном Іваном Крулько. Це перший заступник голови комітету Верховної Ради України із питань бюджету. Доброго дня. Доброго дня. Раді вітати вас у нашій студії. Дякую і... за запрошення. Так і звичайно думаю, буде цікаво нашим глядачам зараз дізнатися, дізнатися з чого ж нам очікувати на 2021 рік з питань бюджету. Е, да, ну безумовно, що зараз ми перебуваємо в активному бюджетному процесі. Я в бюджетному комітеті працюю. Представляючи фракцію Батьківщина, і хочу сказати, що бюджет, який поданий урядом на 2021 рік, дуже далекий від того, що потрібно для країни. Найбільше занепокоєнь викликає догідна частина бюджету, тому що він дутий, і скажімо оптимістичні такі наміри уряду зібрати в наступному році на 58 мільярдів більше внутрішнього ПДВ. Це видається фантастикою. Поясню, чому. Тому що я в парламенті очолюю тимчасову слідчу комісію, яка займається якраз питаннями корупції в податковій і в митниці. Так от можу вам сказати, що схеми по скрутці ПДВ, які працювали за часів ще Порошенка, потім працювали в повній мірі ще більше за часів Зеленського. Коли створили ТСК в парламенті з ініціативи Юлії Тимошенко і нашої фракції Батьківщина, то вони трошечки зменшились. Але зараз все знову відновлюється. Це саме стосується і митниці. Від митниці бюджет не почав отримувати більше. Хоча наміри і бажання, щоб таке було, начебто декларувалося. Але по факту корупція ні на митниці, ні на податковій не подолана. Виникає запитання, а що Україна може отримувати більше доходів. Угу. Якщо на митниці продовжується контрабанда, якщо на в податковій продовжуються скрутки з ПДВ і з усіх інших податок на прибуток, з валютною виручкою в нас та сама історія. От я за минулий рік можу сказати за 2019 рік, те, що ми накопали тимчасову слідчої комісію, 10 мільярдів гривень недоотримував бюджет тільки в питанні валютної виручки. Угу. А що стосується ПДВ, то скрутки на ПДВ, що місячно складали. Від 2,5 до 4 мільярдів гривень в місяць, тепер помножити на 12 місяців. Безумовно, що якщо би задеклароване, прямо президентом Зеленським його командою було реалізовано, то я допускаю, що можливо би поступлення в бюджет збільшилося. Хоча я точно можу сказати, що за у зв'язку з діяльністю якраз нашої тимчасової слідчої комісії нам вдалося багато в чому ситуацію виправити: ми знайшли корупцію, показали її. І за нашими поданнями, за моїм особистим зверненням, порушені кримінальні справи ведеться слідство. І я думаю, що ця ситуація, в принципі, вона вплинула на те, що навіть падаюча економіка у зв'язку з коронакризою угу. не зменшила поступлення в бюджет. Тобто економіка падала, а бюджет отримував доходи приблизно на рівні минулого року. Це означає, що скрутки все-таки стали меншими, хоча не подолані зовсім. Тепер, що стосується бюджету, тобто ми розуміємо, що дохідна частина буде проблемою. Угу. Тепер давайте подивимося на видаткову частину. Безумовно, нас як батьківщину цікавить питання соціальних стандартів, це пенсії для пенсіонерів, це бюджетники, вчителі, лікарі. І я можу сказати, що по пенсіях ми так і не вирішимо проблематику, щоб хоча б мінімальний прожитковий мінімум фактичний, сплачувався пенсіонеру у вигляді місячної пенсії. При уряді Юлі Тимошенко сплачувався 98-99% прожиткові мінімуму пенсія дорівнювала. Зараз ситуація приблизно десь 56%. Тобто 1800 пенсія, яка платиться пенсіонеру, і 3,240 це прожитковий мінімум, тобто пенсія, яка б мала сплачуватися. Вона є це не співмірні величини абсолютно, і людина не може реально прожити. На наступний рік уряд пропонує на 80 гривень приблизно збільшити пенсію впродовж року. Але доплати будуть отримувати пенсіонери, які мають 70 років і 75. 400 гривень в плюс в місяць і 500 гривень плюс в плюс місяць. Вибачте, але в нас середній вік людини, жінок 67 років, чоловіків ще менше. В нас середньостатичний українець не доживає до цього віку, де будуть доплати платити. І коли міністерство фінансів доповідало це питання в нас на комітеті, я задавав питання представнику міністру: а скільки? Пенсіонерів отримують доплати. Цих 400 і 500 гривень виявилося менше мільйона. А що робити, зрештою, 11 мільйонів пенсіонерів, які в нас є? Безумовно, що ситуація в цьому плані є абсолютно неприйнятною для нас, і тому ми, як батьківщина, не можемо такий бюджет підтримувати. Те саме стосується і освітньої галузі. Ми, наприклад, не розуміємо, чому в цьому році знята програма по доплаті для молодих педагогів. Okay. Така програма працювала в минулому році, і, на мою думку, вона була правильною. Що коли молода людина закінчує навчальний заклад і йде працювати, наприклад, в школу, обирає для себе посаду вчителя. Він ще не має жодних надбавок. Щоб його стимулювати, держава йому дає трошечки більше відразу, щоб він хотів працювати в школі. Бо вибачте, а куди тоді, навіщо тоді ми готуємо педагогів, які потім не працюють по професії? Значить, це треба стимулю... стимулюючі заходи. Знімають на наступний рік цю програму. Я, як представник бюджетного комітету, ініціював її відновлення в бюджеті. Подивимося, як вона запрацює. І те саме стосується медиків. Я вважаю, що особливо маючи ситуацію з коронакризою, медики мають отримувати достойну заробітну плату. Вони не будуть отримувати достойну заробітну плату, а будуть думати про те, яким прогодувати родини, будуть просто масово звільнятися. Кожен день ризик, кожен день хворіють, переповнені лікарні, засобів достатньої кількості для захисту навіть не вистачає. Волонтери допомагають, в тому числі ми там десь допомагаємо, скільки можемо, але. Безумовно, що лікарі мали би не думати про ці речі, а мали би бути виключно, знаєте, так, спрямовані так. на та зосереджені на своїй основній роботі. Тому подивимося, що уряд зробить до другого читання. Але в той же час я хотів би сказати кілька важливих речей, які стосуються Закарпаття. Мною ініційовані деякі програми, які Попередньо отримали підтримку бюджетного комітету. Я сподіваюся, що вони будуть втілені в життя. Це питання, яке стосується спеціальної програми розвитку українських Карпат. Okay. Я таку програму запропонував в бюджет і подав на неї 500 мільйонів гривень. На цю програму це для якраз в тому числі нашої Закарпатської області, для гірських територій. І я сподіваюся, що уряд її теж підтримує, тому що. Президент принаймні обіцяв в минулому році, що така програма буде, але потім швидко забули. Ну я то не забув. І раз обіцяли, я ініціював на цю програму відповідне фінансування. Я хочу, щоб вона діяла, тому що, безумовно, Закарпаття має неймовірний туристичний потенціал. Якщо ми хочемо, щоб Закарпаття отримувало більше інвестицій, щоб сюди приїжджали туристи, щоб ми розвивали. Цей напрямок треба інвестувати державою кошти, що це місцеві дороги треба робити. це питання інфраструктурних об'єктів. Треба приводити до ладу і об'єкти туристичного значення, які приваблюють туристів. Я вважаю, що є багато в нас, їдеш буває так, да, по дорозі. І є, наприклад, джерела, де можна купити мінеральну воду, набрати воду. Але ви подивіться, в якому вони стані. Їх би можна було б зробити, щоб облагородити. облагородити. І я вважаю, що от якраз такі програми вони дуже локальні, але вони мали б спрямовані бути якраз на розвиток цього туристичного потенціалу. Поки в нас Росією окупований Крим, багато людей все-таки і, і, і ковід да? за кордон особливо не поїдеш. А Закарпаття. а Закарпаття хочеться, щоб люди сюди побільше приїжджали туристів. А для цього треба безумовно, щоб ми відбудовували нашу туристичну інфраструктуру. Я на це дуже змотивований і дуже хочеться, щоб це відбувалося. Ну і крім того, безумовно, що в пріоритеті будуть і проекти по фонду регіонального розвитку. Програма така залишається в бюджеті, де я сподіваюся, що багато корисних речей вдасться добитися для Закарпаття. Тому планів багато питання відбудови місцевих доріг це окрема буде програма. І я хочу сказати, що я тут дуже активно, активно займаю позицію, і дійсно, перше, коли читаю бюджет, то зразу дивлюсь, в першу чергу, на Закарпатську область вихід цим звідки є. А що для Закарпаття передбачено? І безумовно, що ці всі речі треба відстоювати. Тоді якісь можливості додаткові з'являються, хоч мінімальні, тому що розуміємо, що в бюджеті коштів на все не вистачає, на жаль. Але те, що можна так би мовити, затягнути до нас, то це безумовно. Якщо вже ти звідси вихідець, то це треба робити в першу чергу. Дивіться, не можемо не поговорити про ситуацію у світі, зокрема в Україні, пов'язаної з пандемією. Як наш бюджет постраждав, можливо, у цій ситуації? Ну, дивіться, ви знаєте, що навесні був створений спецфонд ковідний, так званий, але не спецфонд. Не спеціальний uh -huh. фонд бюджету, а в загальному фонді бюджету нібито закумулювали гроші. З uh чого? -huh. Обрізавши всі програми, які тільки можна було обрізати. Припинивши виплату соціальних виплат по багатьох категоріях осіб. І, значить, створили такий фонд. Пообіцяли, що після того розберуться і на програму повернуть кошти. Значить, не повернули. Ну, чекайте, а, ще два місяці. І не повернуть, і не повернуть. Але я можу сказати, що питання використання, ефективного використання фонду на ковід залишається відкритим. Насправді, ми, як батьківщина, пропонували іншу логіку. Для таких ситуацій, пандемії, епідемії, надзвичайних ситуацій і так далі, є спеціальний резервний фонд. Угу. І порядок використання резервного фонду чітко регламентований бюджетним кодексом. Ми пропонували, щоб збільшити резервний фонд і вже з резервного фонду фінансувати всі питання, які стосуються пандемії. Нас не дослухалися, тому що мета була не стільки створити ковідний фонд, як обрізати всі державні програми і соціальні виплати. В цьому була справжня мета, як, зараз, як потім стало зрозуміло. Що стосується використання ковідного фонду, ми проаналізували в бюджетному комітеті, щоб ви розуміли, ковідний фонд по касовим видаткам використаний приблизно 10% на 40. 60% він не використаний зовсім. Тобто кошти є, але не закуплене обладнання, не закуплені ліки, все те, що необхідно для медичних закладів. А, до речі, хочу сказати, що ми, от вважаємо, і ми, до речі, будемо це пропонувати в парламенті на пленарному тижні, який буде, змінити взагалі підхід до питання, які стосуються подолання цієї епідемії з ковіду. Треба зробити кілька дуже важливих кроків, їх ініціювала Юлія Тимошенко, я би хотів, щоб їх розказати, бо вони є логічними і правильними. Перше, що ми пропонуємо, щоб все-таки щось це не зробили до цього часу, хоча ми ще навісні це говорили, що це треба робити, створити єдину гарячу лінію. Зараз рекомендують пацієнтам звертатися до сімейного лікаря. Угу. Але вибачте, сімейні лікарі теж можуть захворіти, вони не завжди є доступні, до них не завжди можна дозвонитися і так далі. Тобто, гаряча лінія, куди зі всієї України в кол-центр може позвонити людина, і зразу кол-центр направляє до цієї людини. Відповідну виїзну, виїзну бригаду. Тепер швидкі. Що таке реформа Уляни Супрун? Ця жахлива реформа вона призвела до того, що швидка зараз до людей приїжджає тоді, коли людині залишилося, що 5 хвилин може жити. Так? Швидкі погано приїжджають насправді. А в питанні ковіду треба швидкі було б розгрузити, бо нікуди не ділися серцево судинні захворювання, нікуди не ділися проблеми з інфаркти, інсульти, ну все, що є, там і просто є простудні захворювання, які не пов'язані з ковідом і так далі. Безумовно, що людинам буде звертатися до швидкої, але по ковіду треба було створювати спеціальні бригади, екстрені бригади, які мають спеціальне обладнання, які одяг мають відповідний захисник. Зараз рекомендують знову ж таки хворій людині йти до лікаря самостійно, чекати в черзі по кілька годин, заражати навколо інших, інших приїхатися ще й в громадському транспорті, щоб доїхати. Да? Неправильна логіка: навпаки, людина має бути ізольована, а лікарі мають приїхати до неї додому. Якщо по показаннях вона може амбулаторно лікуватися, вона лікується вдома. Якщо не може, її треба забирати і лікувати в відповідно Стаціонарі. В, в інфекційній лікарні. Тобто, друге питання. Яке ми пропонуємо, були оці екстрені бригади. І ковідні кошти мали піти на фінансування оцих речей. Третій момент, який є надзвичайно важливим: якщо людина попадає в інфекційку, то людину починають лікувати за державні кошти. Угу. Дають ліки, там якісь, все, все, що треба. Але ж 80%, навіть більше українців лікуються вдома амбулаторно. Вони не попадають. Так от, якщо вони не попадають в інфекційку, а лікуються вдома, то він мусить лікуватися за свої гроші. Скажіть, будь ласка, от як літня людина сьогодні може пролікуватися по протоколу ковіда самостійно? Тест коштує 1300-1800 гривень. Від 1300 до 1800 так? один зробити. Він може показати негативний, а потім другий може показати позитивний. Тобто, мінімум треба зробити два тести. Вже от, якщо додаємо, це 2600. Це вже більше, Помінюємо, ніж пенсія. Поміню, да, це більше, як пенсія. А купити антибіотики, якщо потрібно, а купити інші там ліки, які треба по протоколу. Тобто реально людина не має за що купити. Тому ми пропонуємо, щоб ковідні кошти були спрямовані на те, щоб і ті, які лікуються амбулаторно, і ті, які лікуються на стаціонарі, щоб їм держава забезпечила ліки. І четверте питання: це коштовні тести. Безкоштовні тести неважливо, де людина робить. Що людина їх робить в державній, зараз буває 5, 7, 10 днів треба чекати результатів в різних регіонах по-різному. Ну, коротше, довго. Угу. А хвороба вже проходить, її треба зразу виявити. Значить, держава з тих коштів ковідних мала би заплатити за е, ці тестування і в приватній клініці, і в державній, і щоб масово ці тести робилися і швидко, головне, за один день. Тобто, ось прості кроки. Куди можна було б використати ковідні кошти. І це елементарні речі. І вони зразу знімають купу проблем: швидкість, лікування, забезпечення всіх лікуванням і е, е, зрозумілий протокол, що треба людині робити, якщо вона виявила в себе симптоми. Це можна було організувати. Але ви бачите, що в нас, на жаль, до цього руки не доходять. Навпаки, кажуть, ми зараз будемо обладнання таке купляти. Ми, ми вже закладають вже кошти в бюджет на 21 рік на закупівлю вакцини. Поки що яка не винайдена, але вже кошти на неї закладають. Може й треба. Але ж ви поки вирішить питання, те, яке зараз існує. Ну от більше 6 тисяч вже в Україні статистика, статистика за, добу. за добу, більше шести тисяч. І ми рухаємося вперед. Тобто до таких цифр, до яких нам було страшно навесні, коли такі цифри в Європі були. Але вони зараз є реальністю в Україні. Тому потрібно швидкі заходи. Потрібно приймати швидкі рішення. Ми будемо такий проект проект рішення парламенту пропонувати, щоб запровадити саме таку методику, куди спрямовувати кошти. І я вам хочу сказати, що тих коштів, які були запрямовані на фонд ковід, ми порахували на ці заходи, які пропонує батьківщина. З головою вистачає. З головою вистачає. Навіть їх і більше в кілька разів, тобто тому що фонд ковідний, щоб ви розуміли, він не планувався під конкретні витрати. Його просто сформували, от знаєте, з того, що було, з того, що можна було обрізати. І ніхто не розумів, а це багато, чи це мало, чи це буде достатньо. Тому коштів, коштів є, і ми будемо домагатися, щоб вони були направлені туди, куди потрібно, для того, щоб українські громадяни почували себе в більшій безпеці, щоб кожному було надане відповідне лікування. Бо, вибачте, але карпатськими чайками. Цей ковід подолати дуже складно, тим більше він дає ускладнені на серцеві захворювання, і на легені дуже серйозно дихальні шляхи. Тому це безумовно треба, щоб протокол лікування кожним був виконаний. Я раджу просто людям, щоб не жартували. Це стосується і молодих людей, і старшого віку. В групі ризику ми знаходимося всі, і ніхто не застрахований безумовно від цієї хвороби. Я сам перехворів. Ковідом, і можу сказати, що ну, в мене дякувати Богу, воно прийшло в достатньо легкій формі, але скажу неприємна історія. От, І на два тижні мені довелося пройти по протоколу, лікуватися вдома, але, але лікуватися треба. Тому всім хочу побажати здоров'я закарпатцям, щоб берегли себе, берегли свої родини. І найголовніше, щоб виконували дійсно рекомендації лікарів, тому що здоров'я і життя це найважливіше, що може бути в нас. Все інше якось воно ну, прибуде, а от здоров'я треба, щоб було. Дивіться, ні для кого вже не секрет, що на 2021 рік кошти на подолання ковіду, тобто спеціального фонду, не буде. А як це буде відбуватися на наступний рік? Тоді звідки будуть братися кошти на ті ж самі тестування, на ті ж самі виплати? Я все таки думаю, що з тих коштів, які передбачені на Міністерство охорони здоров'я, має бути запланована частина видатків на те, щоб проводити, я сподіваюся, вже буде вакцина вакцинацію. Ця вакцинація має бути безкоштовною для громадян України, щоб її масово треба зробити. І з іншого боку, щоб тестувань було і лабораторії було в достатній формі. Так, да, я розумію, що була непроста ситуація, бо, на жаль, так вийшло, що тоді за часів Порошенка зруйнували систему санепідеміологічної служби. Треба було відновлювати всі ці лабораторії, треба було, щоб в нас були можливості самостійно ці тести проводити. Причому в усіх областях це був великий виклик. Не зараз з цим трошечки краще, але все одно, на жаль, недостатньо е, можливостей для того, щоб швидко робити великі кількості тести, які б покрили всю країну. Тому безумовно, що на наступний рік е, видатки на Міністерство охорони здоров'я треба збільшувати. Приблизно 150 мільярдів не вистачає по МОЗу. Це дуже багато. І я вважаю, що парламент мусить а уряд тим більше, і це і це зобов'язання президента. Але Мусить зробити все можливе для того, щоб охорона здоров'я була забезпечена на належному рівні. От, ну, і питають, де брати кошти, я вам хочу сказати, що коли ми десь рік тому назад оголосили з трибуни як батьківщина про те, що е, Нафтогаз не доплатив до державного бюджету 75 мільярдів гривень, а в це ніхто не вірив. Це казали, то, це, це не відповідає дійсності. От, Їдучи до вас на ефір, буквально е, е, зараз я отримав. Оцінну відповідь на моє депутатське звернення від Державної аудиторської служби України, які провели ревізію Нафтогазу. Хоча Нафтогаз рік їх не допускав на ревізію. Але ревізія зроблена. Ревізія встановила, що порушень Нафтогазом зроблено на 176 мільярдів це у відповіді. А 75 мільярдів Нафтогаз не доплатив у бюджет. Це мені є офіційна відповідь. Тому те, що ми говорили, як батьківщина, воно справдилося. Тепер важливо домогтися. Бо на підставі ревізії Держаудитслужби Нафтогаз сплатив бюджет кошти, і давайте тоді подумаємо, нехай ці кошти підуть якраз на питання подолання ковіда, на безкоштовні тести, на бригади екстреної допомоги, на те, щоб підняти пенсії для пенсіонерів, на те, щоб забезпечити заробітними платами медиків, освітян інших бюджетників, щоб люди сьогодні для того, щоб допомогти бізнесу. Я не знаю, як бізнес переживе ще одну таку кризу, якщо зараз знову все зупинять. Я не знаю, що бізнесу робити. Тому що вони і так ледве початок року пережили, а їм знову там кажуть, давайте будете платити більше ЄСВ, будете платити більше ПДФО. Як він буде виживати, дуже складно. Тому навпаки, йому треба зараз допомогти. Я вважаю, що цих коштів було би якраз дуже не вистачало в бюджеті для того, щоб вони могли покрити видатки ці про які я говорю. Давайте відійдемо трошечки від теми пандемії. Вже і хочу вас запитати, як діє взагалі децентралізація? Скільки коштів на які потреби отримують області, і зокрема наша Закарпатська? Е, знаєте, от е, коли починається якийсь процес, то багато okay. обіцяють. От, коли починали децентралізацію, то говорили, що всі об'єднані громади тільки створюєтесь, ми вам будемо допомагати. Так. Буде спеціальна програма. Е, можу точно сказати, що на наступний рік такої спеціальної програми не буде. От і те, що обіцяли, не планує ніхто нічого робити. Uh -huh. Тобто, насправді, об'єднані територіальні громади, які зараз тільки створяться, в них буде не так просто їм виживати. Деякі будуть самодостатні, де, можливо, відрахувань стане більше, але й обов'язків стане більше, тому що треба утримувати садочки, треба утримувати школи, треба утримувати заклади охорони здоров'я. Додасться додаткових функцій, які стосуються практично, якщо це особливо сільська громада, щойно створена. У них всі мають бути свої відділи, яких у них раніше не було, От, тому що це було в районі. Тому безумовно, що буде складно, і е, те, що е, тим громадам, які зараз становляться, наприклад, міським громадам, їм буде простіше. От, особливо там, де були міста обласного значення, вони вже звикли самостійно працювати. А тим треба буде допомогти. І те, що не закладається спеціальної програми, хоча б по сільських громадах, щоб їм дати старт, щоб вони могли швидко стати на ноги, це безумовно великий мінус. І це трошечки, знаєте, такий обман, який, який здійснений по факту. От, але безумовно, що цю децентралізацію треба вже було давно завершувати. І те, що зараз громади стануть повноцінно розпоряджатися своїм майном і своєю землею, і зможуть планувати розвиток своїх територій. Будуть мати прямі бюджетні відносини з державним бюджетом, це, безумовно, є правильною річчю, і ми, як батьківщина, в повній мірі будемо підтримувати те, щоб наші громади ставали самодостатні. Ми це пропонували і в проєкті закону на державний бюджет на 2021 рік, щоб були відповідні програми. Є фонд регіонального розвитку, який повинен якраз сприяти. Для того щоб громади могли якісь інфраструктурні проекти, якісь щось відбудовувати. От тому е, їм треба буде допомогти методично, щоб новий голова, якого зараз 25 жовтня вибори будуть обирати, він міг е, знав, як проект скласти, як пройти державню, державну експертизу, яким чином цей проект і куди подати, головне, і мати можливості, це навчання має бути велике, і мати можливості свою громаду розвивати. Бо е, зараз вже не відбудеться так, що треба буде сидіти і чекати, а може тобі щось там з, зверху впаде. Ні, треба буде братися до роботи і тим депутатам, які пройдуть, і е, головам, яких будуть обирати, вони мають бути професійними. Тільки тоді чекає успіх. Тому я от е, розуміючи, що люди будуть йти на вибори 25 жовтня, е, будуть обирати е, знаєте, депутатів, які найближче до них, бо це це не депутатів, десь там у Верховній Раді вони десь далеко. А це депутат, який от твій. Сусід, який має вирішувати питання каналізації, там сміття, ну всього, що стосується е, життя звичайної людини, постачання води, там водовідведення, всі ці речі, Тому, безумовно, що в цьому контексті е, вибори є надзвичайно важливими. І якщо е, наші закарпатці дійсно будуть обирати професійні команди. Особливо команди, які можуть опиратися на фракції, парламентські фракції у Верховній Раді і в обласній раді, і зможуть допомагати цим громадам. То я вважаю, що ці громади можуть стати успішними. Принаймні, я точно знаю, що тим нашим представникам, які будуть працювати в громадах, я буду допомагати всіма своїми можливостями, бо розумію, які виклики перед ними зараз постають після завершення цього процесу децентралізації. Дякую вам дуже гарно за сьогоднішню розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим краянам, глядачам да, Безумовно, я з великим задоволенням завжди приїжджаю до Закарпаття. Тут моє коріння, тут я народився, хоч вже багато років проживаю в Києві, але мене сюди тягне. Мо я хотів би побажати всім закарпатцям здоров'я, щоб наші родини були закарпатські, міцні, щоб дітки не хворіли. І щоб найголовніше всі ті плани, які ми маємо по розвитку нашого краю, ми могли реалізувати спільно, спільно з усіма тими людьми, які хочуть і бажають добра своєму краю, дякую вам за запрошення і з великим задоволенням прийматиму участь у ваших програмах. Дякую вам за розмову. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні в нас у гостях був пан Іван Крулько. Це перший заступник голови комітету Верховної Ради України із питань бюджету. Я ж з вами прощаюсь до наступних випусків. Далого вам дня і хорошого настрою.